Зранку у Дніпровському інклюзивному парку відпочивають чимало сімей із дітьми. Зовсім поруч – проїжджа частина, що її батьки з малечою переходять виключно по зебрі. З іншої частини тротуару проходу немає, доступ до дороги перекритий огорожею. Перехожі запевняють – зеброю користуються завжди, аби бути прикладом для своїх дітей. Скажіть, будь ласка, а ви завжди зеброю користуєтесь? Так, звичайно. У нас дитина дивилася спеціальні мультфільми, які пояснюють правила дорожнього руху, правила безпеки, поводження на вулиці. Так що, ну, нам 5 років, тому ще так, під контролем. Навіть якщо світлофор, я питаю у нього, коли загорається, чи червоний, чи зелений, можна йти чи ні. Зараз і поліція приходить до садочків, вони розповідають. І там зебри малюють в садочках, і пішохідні, там і світлофори, це все є зараз. Але багато дорослих, які цього не дотримуються. На жаль. У Дніпрі найменше такого. От у Харкові у нас це постійно, я бачу. І причому старі дідусі вже з такої закалки. Завжди розповідаю, що треба пропустити машини, подивитися наліво-направо. На який світ треба переходити? На красний. Ні. На зелений. Правильно. А на красний? Цього року на Дніпропетровщині зафіксували 122 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. Постраждало більше 50 пішоходів, більше 80 – малеча на місці пасажирів у автівках. Поліцейські кажуть, шкільні офіцери у навчальних закладах проводять заняття з правил дорожнього руху в ігровій формі. Показує практика, вони дуже швидко це сприймають і у випадках ДТП на дорозі діти найменше порушують правила дорожнього руху. Неправильно проходять дорогу, а от, на жаль, водії так трапляється, що вони частіше здійснюють наїзди на дітей саме от на пішохідних переходах. До лікарні після аварії малі пацієнти потрапляють із черепно-мозковими травмами, переломами, ураженнями внутрішніх органів. За півроку через реанімацію обласної дитячої лікарні на Космічній пройшли троє дітей-учасників ДТП. Одна з них не вижила. Це можуть бути і діти, які знаходяться в салоні автомобіля, не оборудованим дитячим креслом, дітки там до 5-7 років, які просто сидять на задньому сидінні на руках у родственників і при дорожньому транспортном происшествии, они, к сожалению, никак не защищены. С другой стороны, это могут быть и подростки 16-17 лет, которые являются участниками движения на том же скутере. Поліцейські та лікарі закликають водіїв бути уважнішими на дорозі біля навчальних закладів та дитячих зон відпочинку, знижувати швидкість на пішохідних переходах, а також забезпечувати своїх дітей усіма необхідними засобами безпеки. Кресло для фіксації діток до 7 років, ну, на мій взгляд, це просто обов'язково, опять же, пристегуватися ревнем. Ну, якщо вже брати, к примеру, ту же мототехніку, ну, звісно, члени безпеки. Георгій Марков, Андрій Сергієв, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.